Як тебе не любити, Києве мій? Гарний. Гарний. Ну, не знаю. Цікаво з тої сторони подивитися було б. Бо тут було і Дніпро, і Кручі, і церкви. Я пам'ятаю той Київ. І з тої сторони виглядали тільки купола церквів. Бачите, отакі з тої сторони. З тої, з лівобережжя. Потім тоді комуністи поставили тут родину, маму. Чи точніше бабу, здорову таку. Бабу поставили. Вона, скажімо так, погіршила вид. Це м'яко сказано. Коротше, поганий став вигляд із-за той баби із мечом. Зараз тут Україна, тут настроїли отаких, бачите, веж для крутізни. І вже тих церків не видно. Вже скоро й баби той не буде видно. Її завалять, мабуть, бо ж то символ совка. Зате набудують своїх бетонних отаких, як ото, бараків для олігархів. От дивіться, музей української культури, України. Будують років 5. Тут вже вкрали неймовірну кількість грошей. Будують його, будують, будують. Я 5 років назад був тут, його будували. Пройшло 5 років, знову будують. Чорті що, бля. Трошки тут щось поправили, я бачу. Але так. Несерйозно. У мене є знімки десь 5-річної давнини. Тут. І як було воно тоді, зараз трохи більше порядку. Тут був, тут взагалі гармидер тоді був, мішки з піском. Але ж пройшло 5 років, і його не відкрили нічого. 5 років музей будують. Уявляєте, скільки вкрали грошей ці паскуди? Оце отут 5 років назад будувалося. От я пам'ятаю ці бараки, оце все, так воно тут і є, бачите? Минуло 5 років, і цей кран, мабуть, тут стоїть. Головне, що поламали одне і не спіли друге добудувати. Музей. І там спереді, дивіться, блоками щось перегорожено. Ну, бордель, бордельєра. Цьому Кличку треба ноги, руки повідрювати за це кощунство. Вже скоро його діти, того Кличка, кончать школу, а воно ще будується. Ну, оці крани стояли 5 років назад. Представляєте? І стоять. Та-та-ти-ла-ти-та.